Ми продовжуємо ефір телеканалу АТR. Мене звати Єлизавета Цереградська. І саме в ці хвилини у Києві, у Печерському райсуді Києва відбувається засідання зі справи Міхеїла Саакашвілі. Лідерові руху нових сил мають обрати запобіжний захід. Засідання призначене на 12-ту годину. Воно з хвилини на хвилину має початися. В нас є трансляція. Айдер Муждабаєв, журналіст, транслює ситуацію, яка відбувається зараз під судом. Тож я прошу, будь ласка, без коментарів. По тротуару пройти с этой стороны Крещатика невозможно. Занято людьми пространство тротуара. Це як було. На Різдво я сам приведу. Несколько сотен людей собралось здесь, но как мне рассказали, едут Україна! Понад усе! А эти динозавры гимн Украины не пели. Да какая разница? Я буду ехать в метро, я буду следить. Не, это вы. Я за псов, говорю, за псов. Псов следует. Псов другой гимн, вот такой. Если это Гафлоуфий привел уже в каменный в прямом эфире. Юля, Все тут суда находятся в ожидании начала судебного заседания. да что ж такое? Союз, что правоохранители намного больше, чем людей, которые пришли поддержать Саакашвили. Перейти портала не только здесь, очень много полиции, очень много национальных. Этикет не уместен, понимаете? Не уместен. Толерантность тоже самое. Никакой не может быть толерантным. Пошли, наконец. Привет. Вот он, что это все творит. Зачем? Мы в прямом эфире. Свободу Саакашвили.
А ви суплеба міщас. Міща. Аліга, камофа. Я помню, взял микрофон. Подождите, дайте я скажу. Я взял микрофон, чтобы сказать вам вопрос. Я все что говорил. Я в рамках Украины. Короляк. Я провокатор. Шатун. Він є шатун. Не забувайте. Вона вже Вакарчук в Америці учиться. Мы что же знаем? Не понял? Не все понятно. Злить лучше не надо. Айде. Ми в прямому Вот так акция протеста на Крещатике выглядит сверху. Несколько сотен людей, много правоохранителей. Пока ничего не происходит, люди подходят, стоят на месте.
бачимо, що наразі відбувається біля Печерського районного суду у місті Києві, де проходить розгляд справи Саакашвілі. Зокрема, йому сьогодні мають обрати міру запобіжного заходу. Вже назначена суддя по імені Лариса Цокол. Вона саме розглядатиме цю справу. За інформацією адвокатів пана Міхеїла Саакашвілі, Генеральна прокуратура вимагає цілодобового арешту. Втім, ми чекаємо на розгляд цієї справи, зокрема, і на її рішення. Станом на 12 годину 11 хвилин пан Міхеїл Саакашвілі вже перебуває у суді. Втім, згідно нашої інформації, засідання ще не розпочалося. Як ми бачимо з нашого відео, зараз декілька сотень, напевно, на мою думку, людей перебуває у центрі міста Києва. Вже прибічники Саакашвілі вимагали перекрити взагалі, в принципі, вулицю Хрещатик, і також намагалися зайти до суду, але прибічників не пустила поліція, вони заблокували вихід, і таким чином зараз ми бачимо, що люди всі вони згуртувалися на вулиці саме біля приміщення, і їх досить багато. Тобто ми чекаємо на початок розгляду цієї судової справи і, власне, на її вирішення. Зокрема, я нагадаю, що заарештували Міхеїла Саакашвілі у п'ятницю, 8 грудня, після чого його одразу відвезли до СБУ. Прихильники пана Міхеїла Саакашвілі та учасники руху нових сил, вони намагалися, і учасники також маршу за імпічмент, вони намагалися не дати відвести, забрати з СБУ до суду Міхеїла Саакашвілі. Втім, їм це не вдалося, і таким чином сьогодні Міхеїла доправили до зали засідань, де він наразі і перебуває. Ми чекаємо на початок судового засідання. Як ми бачимо, у нас зараз є пряма трансляція, тобто досить багато людей там зібралося, скандують, співають пісень, проспівали гімн буквально декілька хвилин тому. Багато транспарантів з прапорами стоять люди, зокрема, Близько 12-ї години під будівлю суду люди принесли курей і транспаранти з надписами «Президент Саакашвілі, Курченко, прем'єр». Багато різноманітних транспарантів і прапорів. Зокрема, складнощі у тому, що є деякі проблеми з сигналом, власне, тому деколи перериваються трансляції і важко з'єднатися навіть за допомогою телефонного зв'язку. Втім, зараз саме в нас є стріми, ми бачимо звідти наживо, власне, що там відбувається. Люди чекають на початок судового засідання, яке має розпочатися буквально з хвилини на хвилину. Вже є інформація, що представників преси також вже почали пускати до зали судового засідання. Втім, знову ж таки, ще невідомо, чи почалося сам судовий розгляд. Отже, як ми вже і розповідали, ми чекаємо на засідання у Печерському районному суді міста Києва, засідання зі справи Міхеїла Саакашвілі. Ми зараз бачимо звідти стрім. Засідання ще не розпочалося, втім, самого Міхеїла Саакашвілі доправили до зали судового засідання у Печерському районному суді міста Києва сьогодні о 9 годині ранку. Втім, це не перша така спроба його затримати. Зокрема, затриманий він був 8 грудня у п'ятницю і доправлений до СБУ вперше. Його намагалися затримати 5 грудня, власне, коли прийшли з обшуком у його оселю на вулиці Костьольна, 7. Тоді намагалися його затримати, втім, йому, силовикам, це не вдалося. І Саакашвілі певний час перебував у наметовому містечку під Верховною Радою. Зокрема,
Він усіма можливими силами намагався закликати людей долучитися до маршу за імпічменти. Власне, прихильники Саакашвілі це і робили. І, зокрема, зараз ми бачимо з нашої трансляції, що і прихильники Саакашвілі перебувають зараз під Печерським районним судом. Зокрема, є інформація про те, що Міхеїл Саакашвілі оголосив голодування, те, що він голодує, і згідно слів його адвоката, він голодує вже третій день, втім, почувається достатньо нормальною для людини, яка голодує третій день, і, в принципі, моральний його стан також задовільний. Про це повідомив народний депутат Юрій Дерев'янко. Як я вже зазначала, вже призначили суддю, відповідно, Лариса Цокол розглядатиме цю справу. І сьогодні мають обрати запобіжний захід для Міхеїла Саакашвілі. Міхеїлу Саакашвілі Генеральна прокуратура вимагає обрати цілодобовий арешт. Втім, ми чекаємо на рішення суду, власне, до якого рішення вони дійдуть. Згідно інформації, Міхеїл Саакашвілі вже у залі судового засідання, і ми чекаємо на початок судового розгляду. Кристина Бердинская. Да. Как ощущения, Кристина? Ну как, стою, наблюдаю за процессом. Говорят, сейчас приедет Тимошенко, то, что я слышала со сцены. Вот стою, хочу посмотреть, как она будет проходить в середину суда. Этот суд для нее родной в каком-то смысле. Да, именно в Печерском суде ее судили и забирали. Поэтому она хорошо знает, как он внутри устроен, это точно. А стекло наклеил, и через перчатки они как бы пропускают. Да, но стекло не пропускают. Я бы сказал, что оправдание, да? Я тоже не знаю, что оправдание. Что правильно. Но я бы треба армію Мы сейчас подаем бумагу. Точно радует одно. Полиция у нас хорошо экипирована, выглядит прекрасно. Начало суда от нас не хотят. Начало суда от нас не хотят. Ну, видишь, тебе повезло. Можно любоваться, если кто-то машину сфотографировался, можете подъехать. Машина патрон. Можно забыть. Да. Красивые молодые люди, девушки. Команда именно 80. Поэтому ничего. Да. Иностранные агентства, Да. передают. Ты понимаешь, да, что если даже забыть все, что нам говорил и сделал Трамп за ночь, а там много произошло, то этого уже достаточно. Там иерусалимцы? Да. Ясно. Здравствуйте. Давид Сокорылидзе здесь. Кайф. Соратники Саакашвили ближайшие. Которого не упустили суд. Євлою Печерського районного суду у місті Києві. Разбираются в юриспруденции, да? Не знаю. А кого пустили, Давид? Народных депутатов и то с трудом. То есть вот видите, сколько кордонов забита вся арка представителями полиции, которые смотрят такими голодными, испуганными глазами.
они понимают, что это все поменяется в другую сторону, и никто не хочет до конца, по ним видно, с большим энтузиазмом бороться за Порошенко. Поэтому это все, конечно, закончится, но, к сожалению, забирает много нервов, усилий людей, которые собрались здесь, стоят в холоде, и вот это стояние в холоде и борьба за выживание в Украине должна закончиться. Закончится импичментом, закончится реальными реформами и реальным прорывом в стране. Давид, а супругу пропустили? Супругу пропустили. А как там, во сколько ожидается какое-то решение? Вот сейчас мы посмотрим стрим, будем смотреть стрим, я думаю, что он уже есть, судили сюда, поэтому... А какой твой прогноз, лучший и худший? Мой прогноз в том, что они зашли с клопотанием на круглосуточный арест, наверное, даже будут пытаться его вывести из Киева, где-то в какую-то область, например, чтобы подальше был. Это раз. Другое, они попытаются ускорить и пытаются ускорить все админсуды. Сам лично первый заместитель Грицака Темчина по фамилии, такой преданный раб Кононенко, да, он лично встречался с судьями, по нашей информации, в админсудах и давил на то, что они быстро вынесли, отказали за один день все решения, что Михаила оставить без правового административного статуса, то есть без права на проживание в Украине. После этого они будут пытаться его опять выкрасть и экстрадировать в Грузию, потому что Порошенко понимает, что у этого так называемого уголовного дела перспектив нет. Это просто делается чисто для дискредитации политической. И второе, для него большой риск нахождения Саакашвили в любой форме на территории Украины. Заключенный Саакашвили – это кусок, который он не осилит, подавится этим кусочком в домашнем аресте. Он понимает, что в нужный момент Миша выйдет и будет продолжать свою политическую деятельность. Больше ущерба и шкоды он уже не получит, сам Порошенко, потому что вся международная пресса обливает его лайном. Я не знаю, куда может опуститься ниже репутация политика европейской державы. Поэтому ему просто наплевать. Ну, будет коррумпированным авторитарным президентом, но все-таки президентом будет. И будет досиживаться и наворует еще, что останется. Поэтому вот это их логика поведения. То есть хорошего варианта развития событий, например... Не, ну они хорошего нам не желают. Хорошее то, что вчера на этом месте, и вы наблюдали, собралось несколько десяток тысяч людей, несмотря на очень плохую погоду, с одним требованием. Кстати, беспартийная абсолютно была акция, без партийных лаборов, с единственным требованием. Импичмент президента, освобождение политических заключенных не только Михаила, но и Гала, Бека, Хамера. Это реальные патриоты, которые отдавали жизнь за Украину, которые сейчас сидят в тюрьме. Почему? Потому что они пошли против Ахметова, Медведчука и Кононенко, против торговли на крови, которую они блокировали. Это единственный батальон, который стоял с нами, который никому не продался, кстати. И надо им отблагодарить, сказать спасибо и продолжать борьбу. Я по-другому сформулирую вопрос. То есть, по вашей информации, вариант отпустить под подписку о невыезде или просто отпустить под обещание являться на допрос? Я не знаю, что решит сам судья, на самом деле, что маловероятно по таким важным делам, но суд может поменять сам и избрать ту меру пресечения, которая, как мягче, например, которую считает нужным. Но тактика Порошенко такова. То есть идея – это все-таки экстрадиция, чтобы не связываться с уголовным разбирательством здесь? Да, зачем? Потому что перспективы нет у этого дела. Ну, так. Спасибо за комментарий. Вы туда попали? Не попали. Только что Давид Сакварелидзе рассказал, что, по его мнению, планируют делать власти. По его мнению, уголовное дело, которое возбуждено против Саакашвили, реальных перспектив юридических не имеет, поэтому будет попытка его как можно более скорой экстрадиции в Грузию, как считает Давид Сакварелидзе. Он считает, Давид считает, что вот и никакого мягкого варианта, например, отпустить Михаила Саакашвили под подписку о невыезде или под домашний арест власть не рассматривает с его точки зрения. Однако все-таки он оставляет надежду на то, что судья может принять свое решение, хотя, опять же, по его информации, давление на суд оказывается со стороны, по словам Давида Сакварелидзе, заместителя главы СБУ Демчина, как он сказал только что в интервью телеканалу «Ответ». Продолжаем оставаться в здании Печерского суда города Киева, где еще не началось внутри заседание. Туда пропустили супругу Михаила Саакашвили, Сандро, пропустили
нескольких народных депутатов, но не пропустили, например, Давида Сахаревича, нескольких соратников, которые хотели быть внутри. Ну, в общем, все в ожидании, и никто не знает, чем все продолжится. Но предположения такие, что как бы на смягчение ситуации власть не пойдет, судя по тому, что говорят сторонники Саакашвили. Я английский подключал. Сейчас мы только подъехали. Не понимаю. Моя не понимает. Я по-русски. Забезпечити спеціальність судового засідання, спорити зі своїми захисниками. Єдине, що я прошу, хто стоїть дуже близько з даним місцем, відійти на один шаг для того, щоб підозрюваний мав можливість відступити на один не заважають ні стороні захисту, ні суду, ні стороні обвинувачення проводити даний суд. Відступіть, будь ласка. Зараз Міхейл Саакашвілі вийшов з акваріуму, в якому він перебував під час судового засідання. Це перше клопотання, про яке заявила сторона захисту. Вони попросили, аби він приєднався до адвокатів і сидів поруч з ними, власне, що і відбулося. Тобто ми вже можемо вам давати стрім з залу судового засідання, де наразі обирають міру запобіжного заходу Міхейлу Саакашвілі. Шановний суд, шановні присутні, хвилинку уваги. Я хочу звернутися до суду з повідомленням, клопотати про те, що в зв'язку з тим, що справа має резонансний характер, що вона носить собі суспільний інтерес, я прошу суд забезпечити максимально велику залу для проведення судового засідання та не перешкоджати доступу до судового засідання вільним слухачам на представникам засобів інформації. Якщо є можливість знайти в приміщенні Печерського суду більше приміщення, то я прошу і клопочусь відмінені мого довірителя наші клопотання та повідомлення прийняти і забезпечити вільний доступ до всіх тих людей, а їх десятки тисяч там повинні чекати. Вільний доступ до всіх тих людей, а їх десятки тисяч там повинні в частині хоча б активістів, в частині хоча б активістів
Саме дуже багато дуже багато свої професійні обов'язки, і тому свої професійні обов'язки, обмеження для засобів масової інформації, і обмеження для засобів масової інформації, порушує виконання свого пропорції, яка повинна бути. Виконання свого. Уже зараз відбувається судове засідання з питання обрання запобіжного заходу Міхейлу Саакашвілі. До зали судового засідання допущені декілька народних депутатів, преси. Зокрема, от ми побачили, що там присутня Юлія Володимирівна Тимошенко. Друге клопотання, також сторона захисту заявила про те, що просять знайти у Печерському районному суді більше приміщення, оскільки це резонансна справа і є багато бажаючих долучитися і брати участь у розгляді. Тобто сторона захисту запросила гідний доступ усіх бажаючих до засідання. Тобто яке рішення зараз прийняли з цього клопотання, поки що невідомо. Втім, вдалося журналістам поспілкуватися з Міхейлом Саакашвілі, який заявив, що насправді не вважає це, що він затриманий. На його думку, він є військовополоненим. Також він стверджує, що у випадку, якщо його переведуть до в'язниці, він продовжуватиме голодувати і таким чином висловлювати свій протест. Власне, зараз відбувається розгляд цієї справи. Під судом не розходяться люди. На вулицях перешкоджають у вхід до зали засідання військовослужбовці, силовики, поліція, Нацполіція. І зараз ми, власне, слідкуємо за перебігом подій у залі суду. Моя позиція, але я теж моя позиція передавали людей, саме вулицями, передавали Шановний суд, шановний клопотання, воно стосується порядочок клопотання, воно стосується порядку розпорядку згідно статті 30. І ми хочемо перед ЦПК згідно статті 30 КПК право міста Києва. Справа Міхейла Саакашвілі, власне, обирають йому зараз запобіжний захід. Як ми вже говорили, багато людей зібралися під будівлею суду, і з нашого стріму журналіст Айдер Муждабаєв мав змогу поспілкуватися з Давидом Сакварелідзе, в якого, власне, попитав, чого чекають прибічники-сторонники Саакашвілі, на який розгляд, тому що, як відомо, Генеральна прокуратура вимагає, аби його помістили під арешт, під цілодобовий арешт, і ніякої підписки про невиїзд насправді не чекають прибічники Саакашвілі. Вони впевнені, що таким чином влада намагатиметься як можна швидше провести процедуру екстрадиції і відправити Саакашвілі до Грузії. Власне, ми зараз бачимо трансляцію з зали засідання, де відбувається обрання міри запобіжного заходу. Можемо послухати, що говорять наживо. 45 хвилин. Це на розсуд суду. Це на розсуд суду. Вимога, точніше прохання, аби Саакашвілі вийшов з акваріуму, де він перебував під час початку судового засідання, власне, і таке рішення схвалив суд. Тобто зараз Саакашвілі перебуває поруч зі своїми адвокатами
Друге клопотання, яке я вже зазначала, з боку захисту було спрямоване на те, аби знайшли іншу залу для засідання, оскільки вона замала, там дуже багато преси і за інформацією, яку ми маємо, допустили тільки декілька народних депутатів, тобто усі бажаючі не змогли туди потрапити. Як я і говорила, вже біля Печерського районного суду заблоковано вхід безпосередньо до суду, його охороняють силовики, аби прибічники Саакашвілі, які зібралися під стінами суду, не могли потрапити у будівлю. Там вони зібралися, вони співають гімн, чути різноманітні гасла з прапорами та транспарантами. Люди чекають на власне прийняття рішення, який же саме буде обрано запобіжний захід. І ми також слідкуємо за цією ситуацією. Якщо ви будете порушувати громадський порядок, якщо ви будете видалені з громадського порядку, будете видалені з судового засідання. Дякую, Ваша честь. Враховуючи те, що перше клопотання Саакашвілі зараз було задоволено, Михайла сторони захисту зараз можуть користуватися своїми захистовими правами, також можуть користуватися своїми персональними правами, обов'язками прав. Ми хочемо згідно статті 193 прав підозрюваного згідно статті 193 сторони захисту є клопотання та заява щодо сторони захисту є клопотання та заява щодо Це судове засідання з питання розгляду обрання міри запобіжного заходу Міхейлу Саакашвілі. Як ми бачимо з трансляції, у суді дуже поганий зв'язок, і тому неякісна картинка, зокрема дуже тісне приміщення, власне, про що просили
просили суд, сторона захисту надати інше приміщення, тому що дуже багато преси. Ми зараз бачимо, як виводять оператора із зали судового засідання, тому що до цього суддя Лариса Цокол попросила не порушувати громадський порядок. Вона звернулася до оператора і, власне, напевно, що він не виконав цього прохання, тому що щойно його вивели із залу засідання. Зокрема, до зали засідання завітала Юлія Володимирівна Тимошенко. Вона також долучилася до розгляду цієї справи. Декілька ще народних депутатів також перебувають там у залі засідання. Дуже багато преси, як ми це бачимо, але тим не менш не надають поки інше приміщення для розгляду справи. В той же час на вулиці триває мітинг, люди нікуди не розходяться. Прибічники Саакашвілі, люди, які за імпічмент, вони перебувають знову ж таки там. Давид Сакварелідзе, зокрема, ще декілька прибічників Саакашвілі, вони не можуть потрапити до суду, до зали засідання, оскільки блокують вхід до суду силовики. Прошу, можемо подивитися ще трансляцію наживо. Що підозрюваному надана копія до клопотання додаються. Я хочу підтвердити про те, що підозрюваному матеріалів клопотання, які я отримав, немає. Я хочу сказати про те, що отримав матеріалів клопотання, які є. Тим більше немає підтвердження того, що пан Саакашвілі, я хочу зазначити, що під підписом Михайло, тим більше його вже адвокат не був присутній. Я хочу зазначити, що під підписом Михайла привезли до суду. Це є грубим порушенням, і ми вважаємо, що це є неналежний привезли до суду документ, а тому це є грубим порушенням. І ми вважаємо, що це клопотання є неналежний процесуальний документ, для того, щоб прокуратура повернути це клопотання і не розглядати сьогодні в судовому засіданні, що прокуратура підписана Максимом Савчуком, і вважаємо, що саме цього підписано дуже порушена норма процесуального, і вважаємо, що саме з його боку це порушена норма процесуального кримінального кодексу. Ваша честь повністю підтримує клопотання мого колеги, оскільки строк ще дійсно не збіг, чому саме в останній день. Бачимо, що зараз відбувається засідання у Печерському районному суді міста Києва зі справи Міхеїла Саакашвілі. Йому обирають запобіжний захід. Надтісне приміщення, і захист клопотав про те, аби надати інше приміщення для того, аби усі бажаючі мали можливість отримати гідний доступ до процесу. Власне, долучилися декілька народних депутатів, зокрема Юлія Володимирівна Тимошенко також завітала на засідання. Зараз, напевно, якщо я не помиляюся, Міхеїл Саакашвілі говорить щось у суді. Так, тому що, по-перше, вчора була по-перше, вчора була вони сказали, що не читати, я сказав, що я цитую, ці присудні адвокатів, далі вони сказали, що не читати, я сказав, що я цитую, ці присудні
Що таке? Далі на Литвину. А всього 16. Прокурор Балашан. Їм не вручили клопотання. Не було питань щодо порушення правил, такого немає. Для процесу диспозитивності одному із Судове засідання і, зокрема, просять сторона захисту, адвокати Міхайла Саакашвілі, про те, аби робити перерви у засіданні кожну годину. Натомість сторона обвинувачення каже, що такі вимоги, такі прохання є безпідставними і хочуть робити перерви виключно за необхідності. В той же час у залі дуже шумно, майже нічого не чути. І, власне, з прямої трансляції це видно, поганий зв'язок і неможливо здивитися у нормальній якості, що відбувається. Зокрема, я зазначу, що у Саакашвілі є 3 адвокати, 3 його представники. Це Павло Богомазов, Руслан Чорнолуцький та Валерія Коломієць. Розглядає справу суддя Лариса Цокол і вже вивели навіть одного оператора із зали засідання, оскільки він порушував громадський порядок. Я, власне, пропоную подивитися, що там наразі відбувається. Прошу, без коментарів. Підказують мені, що поки що немає трансляції. Як я і говорила, дуже поганий зв'язок у суді. Неможливо дати нормальну трансляцію, картинку. Зокрема, все, що відомо нам зараз станом на цей момент, те, що розглядають, власне, вже справу. До суті не дійшли, тому що дуже багато клопотань зі сторони захисту. Зокрема, як я вже говорила, намагаються, аби надали інше приміщення, тому що дійсно надто тісно у цій залі і дуже голосно. З'явилася трансляція, можемо подивитися наживо. Я ще раз хочу, що момент надання клопотання про запобіжний захист згідно 184. Я ще раз хочу чітко вказати, що підозрюваний момент і отримувати надання клопотання про запобіжний захист мав право на згідно 184. Більше сказано, що чітко вказано, що є особисте те, що не Михайло Саакашвілі, який мав право на захист прокурора, ані хтось інший, більше не повинен підтверджувати факт надання копії клопотання особисте те, що не поняті, на які посилається прокурор, ані хтось інший в розписці не повинен підтверджувати факт надання копії клопотання. Переривається зв'язок, як ми вже й говорили, поганий зв'язок у залі судового засідання, де зараз проводить розгляд справи Саакашвілі. Обирають міру запобіжного заходу. З останньої інформації, що відомо, як я вже й говорила, наразі сторона захисту клопоче про те, аби робити перерви у судовому засіданні щогодини. Натомість сторона звинувачення відхиляє такі прохання і каже, що вони є безпідставними і вимагає робити перерви виключно тоді, коли вони будуть необхідними. Суддя вже видалила одного оператора, попросила вийти із зали судового засідання, тому що було надто голосно, і він порушував громадський порядок у залі судового засідання. Зокрема,
Як я вже і говорила, декілька народних депутатів долучилися до цього засідання. Юлія Тимошенко також там, але далеко не всі бажаючі мали змогу зайти і бути присутніми під час розгляду, оскільки частину не пустили, частина зараз досі перебуває під будівлею суду і, власне, навіть ледь не заблокували вулицю Хрещатик. Там зараз заблокований вхід і до будівлі суду. Силовики не дають можливості пройти бажаючим у будівлю і, власне, долучитися до засідання. Зокрема, я нагадаю, що інтереси Міхеїла Саакашвілі представляють 3 адвокати. Їх імена – це Валерія Коломієць, Руслан Чорнолуцький, Павло Богомазов. Також я нагадаю про те, що 3 дні тому Міхеїл Саакашвілі оголосив про голодування, тобто зараз наразі він голодує, і також запевнив журналістів сьогодні у своєму коментарі, що він продовжуватиме це робити, якщо його ув'язнять. Йому дозволили вийти з акваріуму, в якому він перебував на початку засідання, оскільки першим клопотанням, яке зробила сторона захисту, це була вимога, аби Саакашвілі долучився, власне, до адвокатів і під час судового засідання перебував поруч з ними. Ми зараз бачимо на екранах і Юлію Володимирівну, яка там перебуває, і дружину пана Міхеїла Саакашвілі, його адвокатів. Вони всі там. Прошу пряму мову. Ще декілька клопотань, тому я звертаю увагу суду та присутніх про слідуючі порушення, в рамках якого ми клопочемо перед судом про відвід прокурора Говорощука, а саме за підставами слідуючого характеру. Я хочу наголосити, звернути увагу суду, а також присутніх, що 5 грудня, як ви пам'ятаєте, була спроба правоохоронних органів, Генпрокуратури та спецпідрозділу СБУ здійснити так зване захоплення Михайла, його викрадення, а по-іншому ми не можемо ніяк кваліфікувати їх дії, тому що були порушені процедури. Переривається зв'язок із зали судового засідання, тим не менш ми будемо показувати, як тільки він у нас буде, картинка із зали судового засідання, аби ви були в курсі з останньої інформації. Що в нас є наразі, це, зокрема, прес-служба народного депутата Юрія Дерев'янко повідомляє про те, що на поруки готові взяти Міхеїла Саакашвілі, зокрема, народні депутати Юлія Тимошенко, Віктор Чумак, Олена Шкрум, Віталій Купрій, Наталія Новак, Дмитрій Доброродомов, Олександр Опанасенко, Павло Костенко, Єгор Соболєв, зокрема, також у цьому списку Іван Крулько, Олексій Рябчин. Це остання інформація, найактуальніша з того, що ми знаємо. Зокрема, як я вже говорила, чекають на рішення, аби робити все ж таки перерви у ході судового засідання, тому що у залі дуже тісно і голосно, і сторона захисту вимагає того, аби робили перерви щогодини. Втім, поки що не зрозуміло, якого рішення, власне, дійшла суддя Лариса Цокол з цього приводу, оскільки сторона обвинувачення сказала, що такі прохання є безпідставними. Я попрошу показати нам трансляцію, якщо є така можливість, і побачити, що там відбувається наживо. Підказують мені, що немає поки що трансляції, надто поганий зв'язок. Як я вже говорила, декілька народних депутатів зараз перебувають разом з Міхеїлом Саакашвілі під час розгляду його справи у суді в Києві. Зокрема, я ще раз зачитаю тих депутатів, які готові взяти на поруки Міхеїла Саакашвілі. Про це повідомила прес-служба народного депутата Юрія Дерев'янка. Тобто з цього списку це, безумовно, сам Юрій Дерев'янко, Юлія Тимошенко, Віктор Чумак, Альона Шкрум, Віталій Купрій, Наталія Новак, Дмитро Доброродомов, Олександр Опанасенко, Павло Костенко, Єгор Соболєв, Іван Крулько, Рябчин Олексій та інші. Тобто ці люди, вони готові поручитися за Саакашвілі і взяти його на поруки. Тобто, яке рішення буде прийнято надалі, поки що невідомо. У нас тим часом з'явилася трансляція, можемо подивитися, що відбувається в залі судового засідання. Про
До житла та іншого володіння особи до постановлення ухвали слідчого суду. Так от я звертаю увагу, що цю саме постанову підписував пан Говорущак, прокурор відділу, який, я так розумію, входить в групу і керує цією сфальшованою політичною справою. Так от, в рамках цієї постанови, а я нагадаю, на яке посилання в постанові йде мова, на статтю 233 Кримінального процесуального кодексу, ваша честь, а я хочу зачитати, що там йдеться. І що ми побачимо зараз в постанові. 233 стаття говорить нам про слідуюче: проникнення до житла чи іншого володіння. Так от, частина 3 говорить, що прокурор має право до постановлення ухвали слідчого суду увійти до У судовій засіданні безпосередньо питання по суті. Наскільки я розумію, з ходу трансляції зараз зачитують моменти, які були власне скоєні 5 грудня, як саме силовики проходили на обшук у помешкання Міхеїла Саакашвілі. Зараз виступає сторона захисту пана Міхеїла Саакашвілі. Я нагадаю, що 3 адвокати представляють його інтереси у суді. Це Павло Богомазов, Руслан Чорнолуцький та Валерія Коломієць. Вони, власне, зараз один з них і зачитує свої вимоги. Прошу послухати. Метою переслідування підозрюваного Саакашвіля, а також врятування від знищення майна. І другий пункт: після проведення обшуку невідкладно звернутися з клопотанням про проведення обшуку до слідчого судді. Тобто пан Говорущак своєю постановою вирішив, що він нібито має повноваження слідчого суду і перевищив свої повноваження. А це є кримінальний злочин, пан Говорущак. Тому ми клопочемо, і це є дуже суттєвою підставою для того, щоб клопотати перед шановним судом про відвід. І ми вважаємо, що це дуже серйозне порушення. І це вказує на фабрикованість справи, бо вони обходили передбачені законом процедури про звернення до слідчого судді, про отримання ухвали про затримання, про складання протоколу. А прикриваючись оцим документом, шановні засоби масової інформації, сфабрикованим, так? Бо шановний пан Говорущук просто зробив злочин і затримував незаконно підозрюваного Саакашвілі. Слідуючою підставою до відводу ми також вважаємо, а про це буде надано трошки пізніше, коли ми будемо доглядати докази, ще те, що пан Говорущак є одним з керівників групи прокурорів, які... Сторона захисту свідчить про те, що затримували незаконно Міхеїла